Людоньки, я вас вітаю всіх з наставшим Новим роком. Так, а де? Давай, світись, ялинка. І перше відео в цьому новому 2024 році я хотів почати із, можливо, своїх планів з приводу тюнінга трошки своїх R15. От. До речі, вона зараза, коли не треба, сильно блимає, а коли от треба, щоб світилась, вона якраз потухла. Ну, не суть. Коротше, як бачите, у мене тут наскладовано вже доволі багато всього. І я просто трішки розкажу про те, що вже було, і те, що хочу все-таки скласти, і як воно буде. Ну, і згадати деяких, можна сказати, партнерів, з якими я працював, але ще деякі моменти не освітлені, і це теж, можливо, війде в плани по оглядам, по відео в новому році на моєму YouTube-каналі. До речі, підписуйтесь, діліться посиланнями на відео на канал, ну і ставайте спонсорами, або просто можете допомогти мені фінансово, всі описи є у відео. Так, увімкнулась блимає, як то кажуть, за мир у всьому світі. Тож почнемо. Одна із основних моїх R15, доволі нові, це R15 на базі ствола 18-дюймового Daniel Defense з райфла газовідводною системою. Довга цівка Strike Industries, гарна оптика від Vector Optics, придбана завдяки Стасу із групи оптика для ЗСУ, тобто він допомагав багатьом купляти, привозити певні види оптичних приладів. І також вони розробляли і свій коліматор призматичний. Я пізніше, можливо, покажу. У мене трохи було відзнято матеріалу, але відео я так і не зробив. Я багато по чому відео не зробив. У мене деякі матеріали по кілька років вже лежать. І так відео, на жаль, і не зроблено. Але про це пізніше. Також спеціально до цього приціла компанія Давіка з Харкова надали мені такий потужний моноблок. Також додаткові елементи тут є до Давіка, тобто бульбашкові рівні і ще деякі є там планки, які сюди можна ставити. Про це я показував, коли монтував цей приціл на карабін, на гвинтівку, можна навіть сказати. Це гвинтівка буде з довгим стволом. Як бачите, довга газовідводна трубка. До речі, такий специфічний момент, що, як бачите, тут колапсабли, здається, називається регульований газблок від Strike Industries. І також це газовідводна трубка Strike Industries. Бо коли я хотів взяти газовідводну трубку від Diamondback, вона майже в півтора рази дорожча була за Strike Industries. Доволі таки дивно. Цівка, я сказав, Strike Industries, ну, на жаль, жовтенького кольору, червоного не було, як я хочу зробити до цієї гвинтівки. Тобто от цей апер, який є, це апер від Diamondback, мій старий. А це, якщо ви звернули увагу, зовсім новенький апер, придбаний окремо, під дозвіл він купувався. А може і не під дозвіл. А, тут, здається, номера нема. Все, номера нема, значить просто так купувався. І буде на гвинтівці як безномерний, тому що ловер на цю гвинтівку я хочу придбати ще окремо. Як бачите, у мене є два ловера. Один DB15, це був повністю мій карабін. А це ловер номерний, придбаний окремо під цей апер Adam Arms. Зараз я до нього повернусь. Тож, щоб скласти повністю цю гвинтівку, придбано було апер окремо і Bolt Carrier Group. Про цю я, здається, показував недавно. Як бачите, така хром-ванадієвий сплав, здається, покриття таке. І це буде повністю апер в зборі
своєю затворною групою і таке інше. Тобто витягнув його, наприклад, поставив на ловер, снайперський приклад від Махпул UBR. Прикольний приклад, мені подобається. В плані, ну такий він, специфічний, хоч і тяжкий, але, як то кажуть, як є. Тут спеціальний ОСМ стоїть, Riser 140, здається, контору трошки забув. Щось там армамент, коротше, називається, там Скорпіон ще такий намальований. Це, як то кажуть, я от виложив і без підготовки знімаю, просто щоб трошки показати, щоб ви розуміли. Також для, можна сказати, короткого тактичного карабіну лишається оптика від Vortex Strike Gladini 1,8, тут здається, у мене, на теж крутому полегшеному моноблоці від BGN Armo зі Львову. Ну, а це старий Vision King валяється, і це підробка з Аліекспресу Гайзлі моноблоку. Хай лежиться, можливо, просто можна ставити на мілкашку кудись. Також коробки, це, здається, по 11,5 дюймів цівки Strike Industries. Ось вони швидкозйомні, і ця теж швидкозйомна, що в мене стояла. Під стволи довжиною, от в даному випадку, 10,5 дюймів. Зараз я до нього теж повернусь. Як бачите, лежить у мене регульований газблок Adam Arms, і це рідний Adam Arms. Чому він зараз в мене стоїть? Тому що це як возив на відстріл кілька місяців тому цей карабін Adam Arms, то мені довелось поставити цей газблок, тому що не видно і знизу номера було. Цей газблок, коли стояв, він перекривав просто номер. Тому мені довелося його ставити. Я, здається, про це розповідав. Як бачите, трошки пошкоджено номер. Сюди вкручується такий специфічний гужон. Там би його зсередини показати. Він там певної форми. Це незвичайний гужон. Коротше, чому була заміна? Тут три положення газблоку всього. Тобто два відкритих, один закритий. Ні, чекайте. Один повністю відкритий, другий 50%, і третій – це щоб витягувати для чистки. Чим це зручний, що можна витягнути спереду і почистити, а цей треба через задню сторону витягувати, хоча можна зняти. Я тут, до речі, зробив додаткову насічку тут в кінці. Це положення з повністю закритим каналом. Тобто так виходить, що мінімально відкритий 0,25%, здається, а так можна повністю перекрити. Теж регульований газблок, але під DI-систему, це китайський, здається, із нержавійки зроблений. І в чому прикол? Як бачите, в мене зараз є два газблока Adam Arms, але шток у мене тільки один. Я на Фейсбуці бачив, там спілкувався з людиною, яка під такі системи робить оці штоки. Але, на жаль, я забувся, хто з них який контакт. Це довго переглядати, я не знаю, чи зараз знайду. Тож, якщо хтось пам'ятає, скиньте мені, будь ласка, контакти цієї людини. А якщо ти мене дивишся, можливо, друже, напиши мені, треба поспілкуватись. Мені конче необхідно зробити такий штовхач з цим упором і так далі. Як бачите, тут я сам все це підганяв. От, в НДКЦ так трошки дивно на це подивились, але нічого, пропустили, все нормально. Зробили відстріл. От в такому вигляді, прямо без цівки я возив, тому що кажу, ну цівка в мене сюди не стає. У мене тут була морквинка. Як бачите, тут навіть є щіль під це, тут передній упор такий ставиться, в який ставилась пластикова цівка. Це А1, здається, версія. А2 вона закрита повністю, з таким газблоком стоїть від Adam Arms. Але було дешевше і було в наявності тільки ця, тому я її брав. Це ще на початку повномасштабки. Тож, друже, якщо дивишся мене, відпишись мені, будь ласка, в приватні. Поспілкуємося. По можливості треба зробити. Я хочу, щоб в мене було, наприклад, два апера, щоб можна було перекидати тільки болткер'єр групу на інший
Апери стволом, і було дві поршневі системи різного типу. Сюди можна коротку 7-дюймову цівку встановити, воно теж доволі специфічно виглядає. Але не суть, повертаємось трошки назад. Цівка коротка раз, яка тут буде стояти, як бачите, це у мене чорний і пісок, тобто тут червоного нічого немає. Ця цівка швидкоз'ємна. А ця коротка цівка, скоріш за все, стане назад на апер. Diamondback, буде регульований газблок низькопрофільний, це цівка і короткий ствол 10,5 дюймів. Ви можете сказати, а що, Diamondback вже був ствол 16 дюймів. Ну, такі ловери продавали, ой, ловери, кажу, апери продавались із стволами 10,5 дюймів. Якщо так порівняти по цьому місцю, бачимо, що у мене Adam Arms ствол 11,5 дюймів, а Diamondback ствол буде 10,5 дюймів. Десь отак приблизно він стоїть. По довжині, як можна побачити, таким от чином все це виглядає. Трошки в майстерні прапорщика, хлопцям привіт і Володі особисто, за допомогою в тому, що трошки допиляв мені ствол, тому що я робив в одних хлопців крутих в Фейсбуці я їх знайшов, не буду зараз згадувати. Ну, вони самі знають, я думаю, про кого мова. Тобто доведено трошки зріз ствола для того, щоб нормально накручувались різні дульні пристрої, тому що трохи було неправильно зроблено, і воно мені псувало різьбу на деяких дульниках. Попсувало трохи різьбу, ну, наче все нормально. Це дуже крутий ДГК. На жаль, я більше їх ніде не бачу і не можу придбати. Він хоч і більший в два рази, ніж оригінальний Лантак Дракон, але дуже класно працює на арці, і тому його на короткий ствол можна ставити для того, щоб просто смуту і паніку вводити в ряди в лави противника, наприклад, просто засунути десь ствол в приміщення, кілька разів вистрілити, і люди там просто помирають від страху. Я думаю, навіть на вулиці буде дуже страшно з таким стріляти. Також ДГК пелюсткового типу від компанії Вінчі. До речі, переходимо тут ось їхній глушник. Я робив на нього огляд, десь посилання, якщо буде у мене спроможність, я вставлю. Як бачите, це 5,56 на 45. Але тут класно зроблений різьба-перехідник на свій ДГК. В тому плані, що навіть без перехідника можна цей глушник ставити на автомат Калашникова, Шоксюху, що 74-ку. Тут різьба, як вона там, 24 на 1,5. Тобто стає, я стріляв, все класно працює. До речі, якщо вже почали про глушники, здається, як він називається, магнієвий сплав, зроблений глушник від AF Tactical. От, як бачите, я трошки його протюнив, це зафарбовано, і тут передня частина трошки підтерта. Хто знає ці глушники, той знає, що тут був намальований російський військовий корабель і пісюн. А я не люблю, коли у мене пісюни на гвинтівці намальовані, тому я його прибрав. І цей глушник теж має свій перехідник на свій. Ну, в даному випадку це не ДГК, а полум'ягасник, теж трьохполюстковий. Бачите, він стоїть в мене зараз на цьому стволі, тому що ствол дуже важкий сам по собі. Тому і гвинтівка з таким прицілом дуже важка. В основному нею стріляти з столу. Тому, в принципі, хтось із глушників буде на цій гвинтівці фактично постійно, але він на швидкоз'ємі для того, щоб можна було його знімати для чистки і для переноски, тому що гвинтівка буде дуже велика для переноски в кейсах. Також іще від хлопців з Армори, зараз я вам скажу, покажу, як вони називаються.
Компанія Armor, як бачите, це глушник для R15 зразу з різьбою на ствол. Не дуже важкий, до речі. Не пам'ятаю, що зроблене. І глушник для автоматів Калашникова 5,45 на 39. Різьба, як бачите, 24 на 1,5. Тобто його і є така насічка, ну, для того, щоб не розкручувався для фіксації стандартним піном під мушкою на автоматі Калашникова. На жаль, бачите, вони новенькі. В мене є один відстріляний. Я вже знімав і трошки показував попередню версію їхнього глушника. Ми стріляли його із 5,45. Наскільки я пам'ятаю, так, для калаша був. Я не пам'ятаю, я чи віддав комусь із військових його, чи, ну, коротше, там відео було дуже коротеньке, а не у вигляді огляду. А чому воно зараз все не відстріляно? Тому що вже кілька місяців, як є проблеми з заїздом на стрільбище, яке ми раніше їздили, стріляли. От, фактично там для військових, доки я військовий, було безкоштовно ці заняття, але потім щось там у хлопців поламалось, і тепер там платно і не дуже дешево, до речі, тому я давно не їздив, і, на жаль, останнім часом, та і з приводу здоров'я там деякі проблеми, що я іноді навіть з дому не виходжу, не те, що вже їхати стріляти чи знімати, просто дуже важко, і по стану здоров'я останні місяця два взагалі проблемно. Ну, сподіваюся, що більш-менш трошки це налагодиться, і вихід з ситуації ми знайдемо. Я знайду для вас, щоб ви могли далі дивитись якісь моменти. Так, повертаємось тепер до ловерів. На жаль, ловера у мене тільки два. На той не дивіться, то специфічний ловер Upper. На ньому я думав зібрати якийсь карабін, але ще точно не знаю, як воно буде. Можливо, тому що, як ви бачите, Upper у мене раз, два, три офіційних. Це Upper в зборі Adam Arms, ствол і Bolt Carrier, затворна група Bolt Carrier Group, BCG. Окремо придбаний ловер. Дякуючи теж магазину зброї «Прапорщик». Заходьте, до речі, до них, питайте, купуйте. І кому цікаво, якщо ви щось купляєте в магазині «Прапорщик», можете сказати, що ви від Андрія Забіла, і вам зроблять знижку 12%, а не 10% стандартно, як звичайним покупцям. Тобто вам вигідно дивитися мої відео. Приходите, магазин «Прапорщик» на бувшій Пушкінській або на Січових стрільців 81. Кажете, я з каналу Андрій Забіл, хочу знижку 12%. Вам зроблять знижку на будь-які покупки. Особливо на готову зброю. Повернемось. Отже, ловер новіший, але люфти тут все одно є стандартні, які були на дібіжці, яка із своїм апером була. Це будемо якось вирішувати, як бачите, такі гумові кілечка підкладені. Ну, таке. От. І, до речі, в магазині «Прапорщик» дуже багато цього різного вісу від Strike Industries з'явилось. Я сам був в шоці, там деякі моменти, які в мене тут навіть не показані, а в них вони є. Приклади отакого плану. От. І багато різного вісу. Це такий. Отакі, оце все це в них є. Це дуже круто. О, треба буде собі ще дещо докупити. Отже, а повернутися все-таки хотів до ударно-спускових механізмів УСМ. Тут, як я казав, уже стоїть такий специфічний УСМ. Як він там, Riser 140 називається, дуже-дуже легке в нього зусилля витиску. Ну, тут фурнітура Strike Industries, ну, це не суть. Проблема в тому, що цей спусковий гачок, прямий, паличка так звана, він доволі узенький, а я люблю, щоб широкий був. От, наприклад, як звичайний ОСМ,
Це класно. Але вигнутий спусковий гачок, він більше до класичної схеми підходить. Я ж все-таки хочу, щоб було щось більш-менш таке з типу отакого. Тобто в мене є LaRue Tactical MBT тригер. Я його поставлю, мабуть, в такий короткий карабін, чисто для тактики, хоча він, це здається, двохстейджовий навіть. От поставити, а можливо і поставлю його на ДМР-ку оцю, яку я планую складати. ДМР-ку, отак, треба в лапках ставити. Це ОСМ від, скажіть, я скажу, давайте перейдемо трошки сюди. Це ALG ОСМ. Був. У нього тут кілька пружин різних. Так, це ми дивимося те, що було. ДГК теж від Вінчі. Це Primary Arms призматичний приціл 1.3. Дуже прикольний. І також від Вектора є призматичні приціли. Це те, що я казав. Так само, як і придбав оптику, придбав і цей призматичний приціл. І якщо повернутися все-таки до ОСМ, то дуже непоганий ОСМ, легкий спуск. Тут ще легший, це лежить, здається, класичний від Diamondback. Тут просто в запасі його можна, наприклад, он туди поставити, але є ОСМи не тільки з такою зрізаною штучкою. От, але то просто великий розхід набою, тому про це не будемо і говорити навіть. Те, що я обіцяв на початку, все-таки показати, що від Vector Optics є ще кілька приладів. Це, здається, так, чотирьохкратна призма. Дуже непогано. Стріляв я на 300 метрів. Просто шикарно. Шикарна призма, тут не буде, мабуть, видно зараз. Так, дайте я спробую зловити. Так, ну в телефоні специфічно, тут, звичайно, не видно саму марку. Це вам покажу окремо. І є призматичний приціл. От те, що я казав, виготовляється спеціально для ЗСУ. Це однократний приціл, він дуже легкий і дуже класний. Його можна ставити як на М4, Р15, так і на автомати Калашникова. Вони є у версіях однократному, тобто 1Х, а є версія трьохкратний. Я б радив ставити призму цю трьохкратну. Дуже непоганий приціл. На жаль, зараз я не можу зробити по ним відео з відстрілом. Але деякі нюанси відзняті є. І їх можна подивитись коротеньке відео на моєму каналі. Тож на цьому, мабуть, все. Так, як завжди, коротенько вийшло на 25 хвилин. В основному я це відео зняв, щоб поздоровити вас з новим роком, який настав. Побажати всього найкращого в новому році, щоб не хворіли невинні ваші близькі. Всі були живі, здорові. Тому традиційно підписуйтесь на мій канал. Діліться посиланнями на відео, на канал в соцмережах, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на сторінку в Фейсбуці, приходьте в наш телеграм-чат, будемо спілкуватись, будемо знайомитись і, можливо, скоро зможемо виїжджати вже знову на сумісні пострілухи і так далі, і таке інше. Ще раз всім дякую за увагу, до нових зустрічей, бувайте! Щасливо.